У них тут своє укриття і свої барикади. От тільки небо над головою мирне. Щодня сюди приходять ті, хто не хоче стояти осторонь. Із зібраних власноруч речей плетуть маскувальні сітки в зону АТО. Діти, студенти, дорослі та пенсіонери. Робота є для всіх. Ми, як можемо, допомагаємо всім нашим воїнам і молитвами, і справами. І побачивши об'яву в інтернеті, я вирішила ще й таким чином допомогти, якщо є час. Часу не так багато, але 2-3 рази на тиждень, по 2-3 години я можу дозволити собі. Свої перші кроки починали на території Сумського артучилища. Там, в ангарі, жінки змайстрували не одну маскувальну сітку. Плести для солдатів почали одні з перших в Україні. За 2 місяці роботи змогли відкрити ще одне приміщення. Сітки в'яжемо, ми всі волонтери сітки в'яжемо. Как на артучилище, так и на Супруна 15. А также кикиморы, вяжем носки, потом это, собираем теплую одежду, ну, в общем, рукавицы вяжем, потом устилки делаем. Ну, и если, допустим, кто-то приносит кожух, допустим, он, ну, верх испортился, значит, у нас есть такие модистки, которые его облицовывают наново и дают ему новую жизнь. Все это нужно нашим ребятам там на фронте. Вони далеко не майстрині, але їх сітки виходять на диво міцні, бо ж переплетені молитвами та слізьми. Хочеться, щоб солдатики наші всі вернулися. Ребята, ну не так. Живейне ускорження. І ми оці сітки маскировочні робимо для того, щоб не бачив ворог наших хлопців. Наші діти, наші рідні захищають нас там своїм життям, то нам хоч трошечки краплину свого життя доповнити їм в допомогу, щоб і менше жертв було, і скоріше перемога була. Розмір однієї сітки – 12 на 4 метри. Ось таким колективом її сплетуть за 3 дні. Ті, хто не мають змоги приходити в майстерні, беруть роботу додому, як мешканки села Терешківка. Часто сюди несуть і теплі речі. Цілий пакунок, такі вони на роботі в'яжуть і приносять сюди. Ну, вони працюють, і тому в'яжуть і приносять додому. Менш ніж за місяць у цьому маленькому приміщенні змайстрували 7 сіток. 5 з них уже в зоні АТО. Волонтери кличуть сумчан на допомогу, бо чим більше людей долучиться до роботи, тим швидше бійці матимуть додатковий захист. Я звертаюся до всіх сумчан. Не будьте байдужі, не сидіть отам на диванах. Не гуляйте десь по вулиці і не робіть вигляд, що нічого в нашій державі нема. У нас іде війна, це страшне. Допомагайте, приносьте ось туди, де ми зібралися, речі. Ну що можна? Зв'яжіться з волонтерськими організаціями, все, що ви принесете, що ви зробите, все буде на допомогу нашим солдатам і фронту. Для того, аби й далі плести сітки, потрібна матерія. З приходом зими бажано світла, а ще робочі руки і посильні грошові внески. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.